Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програми «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулейницька. Наша творча група йде в Ужгородський музичний коледж імені Дезидерія Задора. Нас інтересує історія фортепіанного відділу цього закладу. Та йдемо, послухаємо. Ужгородський державний музичний коледж імені Дезидерія Задора має файну і багату історію. То й пройшли музичне ошколовання многі талантливі, знані по всьому світові народні, заслужені артисти. Символічно, що училище, а тепер коледж, знаходиться у стародавньому двоетажному зданні колишнього дівочого Римо-католицького ліцею Святої Гізели, построєно у 1902-1907 роках. Може й це благословення на файні творчі здобутки многих талантливих людей. Фортепіанний відділ – один із перших, які були создані при відкритті закладу. Вчителі викладачі відділу зібралися в'єдно, аби сповнити інтересні історії, котрі вони чули від своїх викладачів, корифеїв про ті далекі часи. І звісно, що музикальним образованням займалися в той далекий час приватні школи, початкові школи та гімназії. І споменів узнали ми про школу хлопчиків при Римо-католицькій церкві, котрі в теорію та гру на інструменті викладала монашка ордену Милосердя Ільда, у якої вчився Дезидерій Задор, основатель фортепіанного відділу, перший директор училища, випускник Пражської консерваторії, мало пізніше заслужений діятель іскусств, професор Львівської консерваторії імені Миколи Лисенка. У 46-му році був створений наш навчальний заклад, і він став зразу центром і музичної культури Закарпаття, як і є до сьогоднішнього дня. І засновником нашого закладу був Дезидерій Євгенович Задор, чому і носить ім'я Дезидерія Задора наш коледж. А нам тим більше приємніше, тому що він був піаністом і він очолив фортепіанний відділ з перших днів його існування. Дезидерія Євгеновича я так само пам'ятаю, він викладав спеціальність фортепіано, коли я вчилася. На рік старша була така стойка Емма. Це була його дуже хороша випускниця. І, звичайно, ми завжди любили заглянути. Тепер, де цей 25-й, знаєш, там тільки ж старе приміщення тоді було. Ми вчилися тільки там. І там був великий клас, 2 роялі, то все. І там займався Дезидерій Євгенович. Обожали до нього зайти в будь-який час. Можна було просто прийти і послухати урок. І я рахую, що це надзвичайно цікаво. Це своєрідна школа, правда? Це своєрідна школа. Це майстер-класи. Майстер-класи, без об'яв, без всього, але ми знали, що ми завжди могли до Дезидерія Євгеновича зайти. Коли я була на молодших курсах, то Дезидерій Євгенович, він ще викладав тут. І я була на концертах його учнів, і така була учениця у нього дуже талановита Катя Війтенбергер. І коли я поступала до консерваторії до Львова, я брала у нього консультації вже у Львові. І він справив на мене дуже таке, знаєте, приємне враження тим, що він з такою повагою, я молода студентка, і він дуже так проникливо зі мною позаймався, що це осталося на все життя. І в мене навіть є автограф в моїх нотах, його рукою написаний. А тепер, коли я вже працювала в училищі, то Тамара Антонівна Червенкова, теж така була у нас дуже цікава людина, дуже образована, після Московської консерваторії, яка вчилася у Софроніцького самого. Вона відмічала якийсь ювілей. І ми всією секцією були у неї вдома. І в тому числі була і Семіраміда Аркадівна Хосроєва, і Дезидерій Євгенович Задор. Дезидерій Євгенович грав дуже багато. Ми молоді, знаєте, з такою цікавістю і взагалі то осталося на все життя.
А Дезидерій Євгенович взагалі, він з юмором, він щось сказати вмів так. Він один раз, я була тоді завідуючою перший раз перед заучеством, він приїжджав до нас головою комісії, уявіть собі. Ми ледве виклянчили з Василем Михайловичем такого голову. Ми дуже хотіли. І ще і у Тамари Антонівни, там у її прекрасному домі, всі зібралися піаністи, і Дезидерій Євгенович, він сидів, грав нам стільки. Він був просто щасливий, що він у нас. Дуже коректно, але дуже точно давав характеристики випускникам і дуже коректно і дуже точно виставляв свої оцінки. Так що ще такий момент у нас з ним був. І я рахую, і Дезидерій Євгенович так само, він всіх нас знав, там, хто у Львові вчився, Ужгородський. Ми до нього, знаєте, як тут ціплі там могли прибігти і щось порадитися, і все. Я рахую, вся сім'я там у Задора, вони відносилися дуже так. Тепер, коли був конкурс, приїжджав Іштван, його син, аж сльози в очах у нього були. Він, знаєте, він говорив, і він не міг повірити на перший раз, коли що зробили такий конкурс імені його батька. Так що відношення їх до Закарпаття, до Ужгорода, в тому саме основне наш, дуже таке, тепле, дуже з любов'ю. Перші роки з Дезидерієм Задором робили такі ізвісні музиканти-педагоги, як Карл Воска, Янка Гергей, Зігмунд Ленділ, випускник Будапештської музичної академії, Сераміда Хосроєва, випускниця Санкт-Петербурзької консерваторії, концертуюча піаністка. Про неї дуже красно оповів її перший учень, а пізніше доцент Львівської музичної академії Еміль Кобулей. З неї розпочалася нова епоха справжнього музичного професіоналізму. Це покоління викладачів провадило многі файні традиції, високий професіоналізм, велику любов до музики. Разом з ним працювали такі видатні музиканти, як Семіраміда Хосроєва, Карл Воска, Янка Гергей, Зігмунд Ленділ. Прекрасні музиканти, яких об'єднувала така велика любов до справи, до музики. У них була дуже хороша школа. Дуже хороша школа була. Вони позакінчували Пражську, Будапештську академії. До слова, можу сказати, як приклад, Зігмунд Ленділ в 30-ті роки грав в фортепіанній ансамблі разом із Белою Бартоком. Тобто це був той високий рівень. Про Хосроєву, знаєте, вона була теж дуже фахівцем високого рангу. От якраз Ленінградська консерваторія за плечима нею. І той багаж вона несла своїм учням. От, і учні в неї, її класу завжди були такого високого рівня виступи. Вона завжди називала свої уроки по фортепіано таким якимось певним таїнством. Я абсолютно не буду неправдива, якщо я саме ці слова буду вживати відносно Семіраміди Аркадіївни. Багато моїх колег відзначали унікальність її. Не можна його назвати якимось конкретним педагогічним методом, але той неповторний контакт, який у неї був із її студентами, і потім, як вони могли все, що чули від неї, чому в неї навчалися, передати потім іншим, в цьому була її унікальність. З особливим чувством споминали викладачі Мар'яну Степанівну Волковську, яка у різні роки возглавляла фортепіанний відділ, була членом журі на многих престижних конкурсах. Вона підготовила чимало заслужених і народних артистів, серед яких майзнані Йожеф Ермінь, Наталія Висич, Етела Чуприк та многі другі. Перший випуск – це, в першу чергу, Мар'яна Степанівна Волковська. На ній я окремо хочу зупинитися, тому що це така видатна особистість. І
Ми практично її вважаємо основоположником нашої закарпатської фортепіаної школи. Чому? Тому що та кількість випускників, яких вона випустила, і не тільки кількість, а в першу чергу якість випускників, які працюють у всіх куточках, не тільки Закарпаття, України і за кордоном. І навіть ті люди, які учні, колеги, які не вчилися у неї, вони стільки всього навчилися від неї. Вона мала настільки великий вплив і заряджала своєю такою духовністю, енергетикою всю еліту Закарпаття. Я повинна сказати, що я поступила в училище в 60-му році, і Мар'яна Степанівна тоді тільки починала свій такий, як кажуть, зірковий шлях. В неї багато тоді вчилося студентів на курсі по троє, по четверо, тому що набір був великий, ми по 28, по 30 чоловік піаністів було. Фортепіанний відділ був завжди такий значущий, якщо так сказати. Дійсно, як Йожеф Ермін сказав в свій час, що Мар'яна Степанівна була подарована Богом Закарпаттю. Це настільки влучні слова, які охоплюють все в собі. Я, будучи вихованкою, ученицею Мар'яни Степанівни, дійсно можу про неї сказати, що це була людина і викладач, і жінка з великої букви. Тому що її така яскрава особистість, і ті дійсно риси, і людські, і професійні, та вимогливість в першу чергу до себе. Вона не любила сірості, буденності, вона завжди прививала такої впевненості, такої дуже вимогливості до себе. Це є надзвичайно важливо. То, що, я думаю, один із таких рис, які необхідні сьогодні для молоді. Мар'яну Степанівну я знаю ще з музичної школи, бо вона працювала не тільки в училищі у 60-ті роки, а і в музичній школі. У неї були дуже гарні учні, Аня Ротенштейн, і цей конкурс шкільний я дуже запам'ятала, тому що пам'ятаю такий сонячний день, Мар'яна Степанівна, така іде серйозна, вона голова комісії, і взагалі, якщо говорити про Мар'яну Степанівну, вона великий друг була. Великий друг, вона завжди дала пораду, завжди вона знаходила ті слова, які тільки, наприклад, для мене або для іншого. Все це було у неї з розумінням, що людина хоче почути від неї, розумієте? Але, звісно, вона була дуже обдарована, вона талановитий викладач. На уроці ніби то все так ліджієро, так легко, невимушено. І ніби і нічого такого складного не говорила. Але учні у неї завжди виконували твори з великою глибиною, змістовністю, і розумінням, що треба робити. Розумієте, це дуже важливо. І вона була дуже великим психологом. Оце у неї було стержнем її як фахівця. Вона вміла знайти той контакт з любою людиною, чи то викладач, чи то учень. І завжди вона була таким, знаєте, тилом нашої секції. Основою, так. Да. І велика людина. Коли десь бувають якісь розчарування, я згадую її. Згадую її слова, які вона мені казала, що ти знаєш, ми щасливі, тому що отримуємо гроші за хобі. Так вона це сказала. Вона це мала на увазі, що крім професії, тут є якесь сердечне відношення до звуків. І знаєте, ще до чого? До передачі того всього, що ти... Розуміння музики. Передачі всієї інформації, яку ти маєш вже з досвіду. Вже і я якийсь досвід маю наступному поколінню.
От це дуже важливий момент. Вона якось дуже вміла кожного розкривати, в кожному бачити щось інше. Вона знала, що кому треба сказати. Це не були якісь стандарти, розумієте? І це дуже важливо. Це, на мій погляд, для мене особисто є от тою основною методикою, якою би мені хотілося користуватися. Вона давала животворну енергію, з якою можна було подолати труднощі. Так, воно все було дуже живим. Так, надзвичайно живим, надзвичайно справжнім. І ти відчував це в кожному дотику, в кожному звуці. І ви знаєте, в різні періоди. І в період навчання, і так сталося, що я і через деякий час стала її колегою, формально, так? Але це було постійне спілкування, дуже, я не можу сказати, що на рівних, ні. Я навіть ніколи на це не претендувала, на рівність. Але повага, любов і довіра. Мар'яна Степанівна пройшла дуже важкий шлях у своєму житті, оскільки вона була донькою священника. Але що допомогло їй зберегти ту людяність, як думаєш? Я думаю, велика віра і велика любов. Велика віра і любов у прекрасне, у мистецтво, звичайно, в Бога. І вона дарувала. Знаєте, коли людина дарує, віддає, тоді вона отримує ті сили, які потрібно людині для того, щоб рухатися вперед. З особенними файними словами викладачі споминали ізвісних педагогів, наставників Агнесу Гедеон, Віру Пастеляк, Тетяну Журки, Віру Боднар, Світлану Майданник та многих других. Мала за честь закінчувати це училище у Янцет Габріели Павлівни. Вона прийшла в училище на початку 60-х років, десь орієнтовно в 64-му році. І відразу згодом очолила цей відділ і була, здається, більше як 30 років завідувачкою. І в спогадах зі мною, коли я розпитувала, і безперечно, я часто її розпитувала. І зараз можу сказати, що я і зараз з нею підтримую контакт. Вона жива, здорова, їй понад 80 років. І для мене є абсолютно безперечним прикладом. Уявіть собі, вона до сих пір має такі міні-концертні виступи. Уявіть собі, і виглядає це так дуже зворушливо. Вона має певне коло, вона живе в Угорщині, скажімо, патронує десь 2-3 будинки для літніх людей, і там їм на свята, як мінімум 2 рази в році дає концерти такі, щоб, не то, що скрасити їхнє перебування там, а й взагалі такі, я би сказала, Для духовного збагачення. Для духовного збагачення, пізнавальні. Вибирає відповідну програму, коментує її, надзвичайно гарно. Для мене це дуже яскравий приклад. За весь цей час, що я її знаю про фортепіанний відділ, вона завжди підкреслювала, що в колективі має бути конкретний лідер. І вона безперечно сказала, що це була Мар'яна Степанівна, хоча вона по віку не набагато була молодша за неї, але дуже часто вона відмічала, що коли є в колективі така людина, то вона допомагає всім іншим колегам і студентам, ясна річ, підтягуватися до неї, відповідати тому рівню, який вона показувала у своїй роботі. На викладачів своїх ми дивилися як на щось таке недоступне, і всім нам хотілося досягнути їх рівня і бути чимось на них подібними. Я навчалася у Світлани Григорівни Майданник, це учениця Мар'яни Степанівни Валковської, нашого фундатора, нашої закарпатської школи. І я цим гордилася, що я десь належу до тої когорти, є через Світлану Григорівну, внучкою Мар'яни Степанівної.
І ці уроки були надзвичайно цінні і цікаві для мене. Світлана Григорівна була дуже цікава як жінка, як особистість. Вона виховувала не тільки музиканта, вона виховувала в загальному культурну освічену людину. Вона світогляд, да, розширювала. Вона багато читала, багато слухала і разом із тим привчала цього і нас, її студентів. Пригадую незабутні враження про те, коли приїжджав сюди Святослав Ріхтер. І Святослав Ріхтер, знаходив правильне харчування, це у Світлани Григорівни. Да, у своїй книзі він навіть згадував, що такі дівчатка в місті Ужгороді, як Світлана і Наташа, турбувалися за здоров'я Святослава Ріхтера. Це одне, що вона цим жила, коли тут приїжджала, то настільки панувала, знаєте, така якась творча атмосфера, такий творчий дух і в училищі, і в нашому класі, тому що вона цим переймалася і, відповідно, переймалися цим і ми. Які викладачі мали знання психології, які допомагали вам і зараз вам допомагають в роботі з учнями? Це, звичайно, музична школа, це моя вчителька Міцанко Ріма Івановна, і тут, звичайно, Віра Петрівна Боднар, на яку я дивлюся до сих пір з великою пошаною. Я вражена взагалі характером, натурою цієї людини. Вона енергійна, вона сучасна. Я постійно ставлю в приклад і своїм учням цю людину. І дуже тісно спілкуємося. Вона завжди для мене була таким еталоном поведінки, еталоном стриманості, жіночності. До сих пір я звертаюся і до неї дуже люблю завітати в гості за порадами, і в програмі, і щодо спілкування з студентами. Вона знає, вона пройшла велику школу, вона знає ці тонкощі, як правильно поступити, як правильно сказати. Тобто я не нехтую цим спілкуванням, а навпаки, я постійно про це і говорю. Викладачі Ужгородського державного музичного коледжу імені Дезидерія Задора співпрацюють із многими ізвісними музикантами не лише України, а й світу. Проводять майстер-класи для студентів, які беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і продовжують учобу в провідних музичних академіях України і Європи. У нас систематично проходять майстер-класи. Ми запрошуємо, звичайно, і наших, тому що Йожефа Ерміня ми дійсно вважаємо нашим. Він з задоволенням приїжджає і працює з нашими студентами. Крім них ми запрошуємо, це Валерій Олегович Козлов з Київської академії, професор. Він приїздить до нас із концертами, з класом своїм, які показують нам ту високу школу майстерності. Крім них, Марцевич Людмила Леонідівна, піаністка з Київської національної академії, професор. Анатолій Затін, доктор музики, професор університету міста Коліма, Мексика. Рік тому назад ми мали другий конкурс відкритий Дезидерія Задора. В рамках цього конкурсу приїхав до нас як член журі директор конкурсу піаністів з міста Ніцца, з Франції, Жільберто Сан-П'єтро ді Монтеросо, концертуючий піаніст, педагог, і він також давав майстер-класи у нас в нашому малому залі. Сьогодні дуже часто чути таку думку, що
Для чого говорити про те, що було, то вже устаріле, треба рухатися вперед, от сучасні можливості, різні інноваційні технології і так далі. Я такої думки, що досвід окремої особистості ніколи не губиться, а воно передається із покоління в покоління, це є генетична пам'ять. І дуже велика наша відповідальність за майбутнє. А що таке майбутнє? Це наші діти, наші вихованці, наші студенти. Не тільки нас, викладачів, а всі, хто причетний до виховання підростаючого покоління, з чим вони підуть в майбутнє, який багаж, яку пам'ять вони понесуть з собою. Тому я вважаю, що таких постатей і взагалі історію не можна ні забувати, а навпаки треба про неї говорити, а тим більше про таких людей, як Мар'яна Степанівна. Викладачі та студенти відділу фортепіано сповнені нових творчих планів. Вони вірять, що музика надихає, збагачує духовно, виховує гармонійну і цілісну лічність, яка спроможна дарувати світові любов і гармонію.